вами найжіночніше ток-шоу «3G плюс М» та я, Катя Лунгл. Сьогоднішній випуск ви повинні подивитися обов'язково. Чому, запитаєте ви? Бо ми говоримо про розвантажувальні дні. Про них так багато пишуть в газетах, журналах, соціальних мережах, інтернеті. Чомусь я впевнена, що кожна з нас хоч раз у житті, але влаштовувала собі такі дні. Але я не впевнена, що ви знаєте про шкоду та користь такої розгрузки. Тому пропоную сьогодні про це і поговорити разом з нашими гостями. Знайомимось. Тетяна Демеденко на собі спробувала різні методи розвантажувальних днів. Доброго дня. Ольга Гордієнко, член Асоціації дієтологів України, лікар-дієтолог. Доброго дня. Та Іванна Строєва, сімейний лікар. Доброго дня всім. Дівчата, я вас вітаю. І знаєте, я подумала про те, що нарешті я дочекалася цієї теми. Знаєте чому? Тому що у мене завжди, знаєте, такий є пунктик: треба схуднути або підготуватися до літа, до зйомок. Подруги мені кажуть, купуй кілограм, півтора кілограма яблук і за 2-3 дні зайві КГ як рукою зніме. Спробувала, не допомогло. Але зараз річ не про мене. У нас є героїня Танюша, яка пробувала на собі і розвантажували дні на капусті, да, і на яблуках, на чого тільки вона не пробувала. Танюш, розкажи, будь ласка, чому ти обирала розвантажувальні дні і як ти їх обирала? Ну, напевно, також, як і ти, це треба схуднути дуже швидко. Завтра, наприклад, кудись йти, а ти розумієш, що в тебе є лишні кілограми і десь там трошечки не так в платі, як хочеться. І тому швидко йдеш, купуєш якусь гречку, якісь яблука, якийсь творог і сідаєш. І починаєш це все їсти. І це ж не дуже дорого. Там гречка дорого коштує. Слава Богу. Так, але не підготувавшись ні фізично, ні морально, ти сідаєш і думаєш, ну все, зараз ти схуднеш на 5 кілограмів, ти завтра станеш і будеш просто дюймовочкою. Але ти себе мучиш цілий день, а наступний день встаєш, а нічого не змінилося. І тільки... Слухай, а ти... Думаєш цілий день про їжу, там з'їла зранку, а потім ходиш, де поїсти. Так, я думаю, що з цим дуже часто дівчата зустрічаються, наприклад, навіть мої подруги, вони із-за того, що ти говориш собі, що у тебе розвантажений день, відразу ти даєш собі сигнал, обмеження. Так, обмеження. Ти себе обмежуєш, ти готуєшся до поганого. І твої думки постійно їжа. Так, тому ти вже забуваєш про те плаття і забуваєш про те кілограми. Дайте просто мені поїсти, мені більше нічого не треба. Так, добре, Танюш. Ну, у нас є так, не знаю, як так вийшло, на спеціалісти у цій галузі сьогодні. Дівчат, що таке розвантажувальний день? Правильно, щоб ми розуміли. Розвантажувальний день – це дієта одноденка. Тобто ми… Одноденка. Одноденка. Не два, не три дні. Не підряд, так. Ні, то просто вже монодієти. Розвантажувальний день – це дієта одноденка. Для чого ми хочемо? Хочемо схуднути, так? Но насправді це, скажімо так… маленький процент того, що ви це здійсните. Як правило, ми можемо відчувати легкість, може бути підйом сил, але в вашому випадку, я думаю, була навпаки упадок. Хотілося лягти поспати, нічого не робити, до речі, не трогайте упадок. Мене. І все забути. І для чого ми робимо? Ще мета така, щоб запустити жирозпалювання. Це ніяк не голодування. Це дієта, яка розраховується на 1200-1400 кілокалорій. Тобто це той калораж, який потрібен просто для задоволення базових енергетичних потреб, щоб серце билося, відбувався кровообіг і дихання, так? Щоб ми не померли, грубо кажучи. Щоб були сили хоча б піти на роботу. І якщо ми ще фізично працюємо, то в нас є дефіцит калорій, який, скажімо так, запускає жирозпалювання. Так? Нам потрібно десь взяти цю енергію на свої власне там емоції, на якусь фізичне навантаження. І ми спалюємо тоді жир. Це запуск. Але постійно використовувати
із дня в день, не варто, тому що обмін речовин навпаки падає. І так, це дійсно зручно, тобі не потрібно рахувати калорії. Ти вже знаєш, що ти взяв готову дієтку, це буде десь 1200-1400. Хоча в інтернеті вони розписуються і на 800 кілокалорій. І це величезний стрес. І тоді дійсно за вами бігають шоколадки, подумки, ви хочете щось з'їсти, підписати. У мене була клієнтка колись, вона була шеф-поваром, і вона такі дні робила, коли в неї був, скажімо так, творча криза. Їй потрібно було придумати нові страви, вона робила собі розвантажувальні ідеї, вона казала, боже, в мене стільки ідей з'являлося, що ще можна скомбінувати, бо я хотіла і м'яско, ага, а його можна там з якимось кабачком. Такий творчий пошук. Але із дня в день робити це не варто. А, до речі, так, дівчата, я прошу зауважити, що Танюша у нас викладач по вокалу. І коли вона, напевно, сидить на цих дієтах, ти можеш співати? Є сили? Є сили, але це дуже, коли ти думаєш про їжу, а співаєш не про їжу, це дуже важко. Іваночка, скажіть, будь ласка, як діє, коли ми дуже часто сидимо на розвантажувальних днях, як стресує наш організм? Ну, взагалі, то сьогодні. А може мене стресує? Да, ну, сьогоднішній такий темп у нас швидкий життя, життя цікаве, всі хочуть жити довго, жити здоровими, красивими. І одним із шляхів цього, щоб добитися, є дотримання різноманітних дієт, голодань, оцих розвантажувальних днів. Я взагалі вважаю, що розвантажувальні дні – це такі нічим не оправдані тортури, які не мають довготривалої перспективи. Так, організм з часом навіть може адаптуватися до низької кількості. Так, зразу ніби ти відчуваєш, є ефект. Дійсно, як каже Оля, є і полегшення, і все, ти ніби там і в штани вліз, і платтячко сіло. Ну, та, ти зранку встаєш, о Боже, яка краса! А потім організм, так, організм потім просто адаптується до цього колоражу, зменшує темпи жирозпалювання, так, і вже втрати ваги не відбуває. А при найменшому розширенні дієти навпаки буде йти набір калорій, навпаки буде збільшуватися і ще більшими темпами вага. Тому я вважаю, що має бути раціональний підхід, що розвантажувальні дні, вони самі собою, ну, користі мінімум. Суто, щоб запустити обмін речовин і вже конкретно підібрати для себе якийсь режим харчування, режим дозованих фізичних навантажень, який буде відповідати вашій діяльності, вашим смаковим уподобанням, да? Наприклад, чи є якісь алергічні реакції, так само це всі моменти треба враховувати. Але суто, щоб запустити, так, але ж суто, щоб запустити, да, як варіант підходить. Але на перспективу, на постійне таке застосування цих розвантажувальних днів, я як лікар однозначно кажу ні. Вітаю усіх! Сьогодні ми у гостях у Авокадо Кейтерінг, а саме у Ірини Маркової. Тому що будемо готувати ПП-поріг, а точніше вівсяно-творожний поріг з ягодами для розвантажувального дня. Обов'язково записуйте собі цей рецепт. Нам треба 100 грам масла, 1/3 стакану цукру, 1 чайна ложка розпушувача, а також вівсяні хлоп'я, 1,5 стакана, бажано або дрібного помолу, або самостійно перебити блендером їх. Це до... перебиті? Це вже перебиті, так. Все. Не цілі. Так, ми змішуємо ці 4 інгредієнти. Все дуже просто. Все просто, все, як завжди, швидко і просто буде. Так, ми змішали інгредієнти тіста, тепер беремо противень і викладаємо. У нас таке кільце, в кого вдома є форма, просто дивіться. Воно трошки розсипається, але це нічого страшного, при випіканні це все воно запечеться, так, запечеться і все буде добре. Так, я так розумію, зараз відставляємо тісто. Так, сторонка. І нам треба ці інгредієнти змішати тут. Так, готуємо начинку. Беремо творог 250 грамів, 3 яйця, півстакана цукру, одна чайна ложка олії і ванільний цукор. Взбиваємо цукор на повільному режимі, цукор з яйцями, ванільним цукром. Трошки воно зб'ється, будемо додавати творог вже. І займемося начинкою для пирога. Тут десь пів кілограма. Повторюю, що можна брати будь-які ягоди, можна робити мікс, це хто як любить. Посипаємо крохмалом, щоб волога не протікала на наш перший слой.
просто легко перемішуємо в нашу форму ягоди, розподіляємо по всій поверхні, щоб рівномірно вони розподілилися. Просто зверху обережно його виливаємо. Так, 180 градусів, 30-35 хвилин так. За готовністю. І тепер найприємніший момент, чого я люблю цю кулінарну рубрику. Так. Я також люблю цю кулінарну рубрику, тому що нарешті я почала їсти. Але давай скажемо для наших глядачів, що він повинен бути холодним. Так, він це має... Це просто я вже не можу дочекатися, і ми одразу починаємо різати. Але краще, щоб він вже був холодний, так, він буде краще тримати у формі себе. Ми втрачаємо вагу за рахунок рідини в цій дні. Тобто так. Ми не спалюємо жир. Фактично, ми запускаємо обмін. Там мізерна кількість жиру спалюється. Але чому, я не розумію? Чому? Пише же, щоб схуднути, треба дефіцит калорій. Тобто ми, наприклад, вибрали розвантажувальний день на яблуках. Так, ну дивись, ми максимально можемо за день, грубо кажучи, так, спалити 200 грамів жиру. А на вагах ти бачиш мінус півтора кілограми, де вони взялись. Об'єми твої майже не змінились. Жир дає об'єм. Ти втрачаєш воду. За рахунок чого? В такі дні, як правило, це все не солоні продукти. Ти не отримуєш солі і разом з сіллю ти втрачаєш водичку. Другий елемент – ми не вживаємо промислового виробництва продукти, де є копчення і різні смакові доданки, які ж також утримують воду. Легкість чому ми відчуваємо? Ми розгрузили власний шлунково-кишковий тракт, розгрузили печінку підшлункову, і ми відчуваємо легкість. Але це не часто відбувається. Якщо до цього ви неправильно харчувалися, і людина, наприклад, з'їдала 5 тисяч кілокалорій, вона перебуває на 1200, їй дуже голодно, їй дуже некомфортно. Оля, ну ви сказали 5 тисяч. Ну 5 тисяч кілокалорій, 2 чизкейка за день, шаурма, стандарт, ну є в нас такі варіанти, так? Чіни і тому подібні. 5 тисяч кілокалорій в тебе вже є, розумієш? Це лате великі з сиропом, наприклад, за день ще десь тут набираються, і ти можеш набрати більше, ніж 5 тисяч кілокалорій. Треба готуватися. І саме оце дає нам легкість. Але насправді шкоди більше. Насправді, якщо це не контрольовано і неправильно підібрані. Бо, як правило, використовуються вуглеводні розвантажувальні дні, які, в свою чергу, ну, в незначній мірі, але навантажують підшлункову залозу, якій потрібно справитись з вуглеводним навантаженням. О, до речі, зараз поговоримо про здоров'я. Танюш, а ну скажи мені, будь ласка, коли ти обирала якийсь із варіантів розвантажувальних днів, як ти себе відчувала? У тебе нема проблем там зі здоров'ям? У мене там, наприклад, хронічний гастрит. Я знаю, що мені не можна сидіти на днях на яблуках, бо мені погано. Одразу дуже болить живіт і може бути панкреатит. У тебе якось такого нічого нема? Ну, взагалі-то не сильно там таке, що було, але деякі там розгрузичні дні були, наприклад, запаморочення. Тому що було десь так. Так, десь не доїла, десь думаєш, ну, зараз от я ще з'їм ще трішки норм, ще трішки менше норми, і я буду взагалі, ну, взагалі красотка, тому що я з'їла ще менше, і от я ще розчитала менше. Тому десь бувало і таке. А ти не пам'ятаєш, на чому ти тоді сиділа? О, це не пам'ятаю. Не пам'ятаю. Це може бути на будь-якій. А, на будь-якій. Так, на будь-якій. Ага. Але коли, наприклад, на молочці сидиш, то ти вже, ну, коли ти посидиш на ній, то, ну, я, напевно, ну, з неділі дві, а то й три, я не могла дивитися. Хоча я дуже люблю, полюбляю і ряжанку, і молоко, і сметану, але після цього розрозочного дня ти сидиш, якщо десь ти бачиш, думаєш, ні-ні-ні, дякую, я вже поїла, дякую. Тому це дуже добре, Танюш. Так, Іваночка, скажіть мені, будь ласка, яка дія на органи від цих днів? Бо багато дівчат користуються такими днями, а потім вони не знають, чому проблеми зі сном, ми не можемо нормально заснути, запаморочення. Я читала ще, серцево-судинна система страждає, панкреатити. Звичайно, тому треба, по-перше, перед тим, як ви
у вас там ця ідея з'явилася, так? Геніальна ідея у вас з'явилася, ви встали зранку, так, я собі планую розвантажувальний день. Наступний ваш крок має бути звернутися до лікаря. Для чого? Лікар запропонує вам самі мінімальні базові обстеження, збере у вас ваш анамнез, дізнається про ваші захворювання і дасть рекомендації, які продукти можна вживати, які не можна вживати, в яких кількостях, так? Це дуже важливо. Які треба здати аналізи, щоб знати, які продукти тобі можна? Бо я дуже хочу таке зробити, але мені кажуть, що у нашому місті таке не можна зробити. Яке не можна зробити? Ну, здавати аналізи, щоб потім по крові, наприклад, тобі сказали, від чого ти товстішаєш, наприклад, від ти яких продуктів. Ні, це генетичне. Генетичного консультування у нас немає. Але ти можеш здати базовий, загальний аналіз крові, перевірити свій рівень гемоглобіну, наприклад. Та? Чи достатньо він, чи ні. Тому там вже буде стояти питання по білкових і по м'ясних продуктах. Ти можеш здати загальний аналіз сечі, так само подивитися, як працюють нирки. Так, чи немає там ніяких солей, чи немає запального процесу в нирках, так? От, і лікар обстежить, огляне, подивиться, які є хронічні захворювання, і порадить, які продукти харчування можна вживати, які не можна, для того, щоб знов-таки краще скласти подальшому меню. Так, і визначитися, що вживати, що піде на користь, а що навпаки може зашкодити здоров'ю. Так, і раз ми вже говоримо про ці розвантажувальні дні, взагалі я вважаю, що варто сказати, коли кому вони взагалі протипоказані, їх не можна. Так, їх не можна ні в якому разі. Вагітним жінкам там зовсім окрема тема, так, після 20 тижнів жінок раптово, швидко збільшується маса тіла, там просто треба говорити про дієту, розвантажувальні дні, ні. Жінкам, які годують дітей грудьми, так, лактація, коли є, дітям молодшого шкільного віку, так само підлітки, то вже окрема тема. Да? От, і особам, які не мають... Варто. Грудь, так, не варто, не але варто. Там можна говорити про якусь там корекцію. Під контролем. Да, там під лише контролем. Під контролем. Самостійно, от, ні в якому самостійно, разі, тому ні, що це, немає ну, самостійно базової, взагалі ні. Ну, немає базової поведінки в підлітків, і ми можемо спробувати, наприклад, анорексію або булімію. Так. І якщо є хронічні захворювання органів шлунково-кишкового тракту, гастрити, гастродуоденіти, холецистити, захворювання підшлункової залози, так? Проблеми обміну речовин, тобто діабет і так далі. Ці всі моменти ви маєте узгодити з лікарем. Так? А взагалі було б дуже добре, ми якраз з Олею сьогодні спілкувалися на цю тему, так? Якби в схудненні допомагали спеціалісти, лікар ваш сімейний або терапевт, дієтолог і ендокринолог. Тільки оце тріо вам допоможе ефективно визначити проблему, та яка причина того, що у вас є надлишкова вага, чи це дійсно порушення дієти, чи це фізична активність, чи це зміни якісь гормональні. Треба консультуватися з ендокринологом. Так? А чому ендокринолог? Дієтолог допоможе. Ми просто коли готувалися до програми, я дуже хотіла запитати чому ендокринолога, а мені сказали, що ендокринолог ну, не дуже. Ні, якщо наприклад, є цукровий діабет є, то при цукровому діабеті не можна займатися самолікуванням і розвантажуванням. Наприклад, вуглеводні, оці, що ми говорили, на гречці, на вівсянці, вони протипоказані для таких людей. І ми говоримо про те, що, як правило, це люди уже з надлишковою вагою, які пробують все, що тільки можна. І без їхньої консультації часом вони приходять, і я завжди запрошую, наприклад, візьміть з собою базові свої обстеження, якщо я хоча б перший раз бачу. І десь так, коли я вже прицільно розпитую про кожну систему, виявляється, ой, а я приймаю препарати, які знижують цукор. Це просто так, мимохідь. І людина до цього практикувала просто-напросто ці розвантажувальні дні один за одним. Це не можна робити. Тому ми кажемо, що проблема надлишкової ваги, заради якої ми стараємося, так, використовуємо ці дні, вона не просто може бути причина переїдання, так, коли надлишкові калорії у нас, але можуть бути основні причини зі здоров'ям. І коли працюємо над цією комплексну проблему декілька спеціалістів, це максимально ефективно, тому що часом їм потрібно і вирівняти, скажімо так, гормональний їхній фон, повинна бути терапія для того ж цукрового діабету, окрім дієти. Самостійно дієтою можна відкоригувати, але не настільки ефективно. Тому тут краще між собою пов'язані. За ендокринолога я також в підлітковому віці, у мене була надлишкова вага, я пішла до ендокринолога,
Мені, напевно, 2 або 3 роки ставили тиреоїдит такий. Ну, так. Що це? Захворювання, гіпер. Але потім так вийшло, що я змінила ендокринолога. Я прийшла зі своїми результатами, а мені кажуть, ну, у вас цього немає. Як так? Я кажу, ну... Є підліткові, скажімо так, зміни, які є відносними для твого віку, наприклад. І чому говорять, що потрібно спостерігатися? Тобто ти приходиш з якимись базовими аналізами, профільними по цьому захворюванню, і ендокринолог уже дивиться, чи сімейний лікар, чи терапевт. Хоча б до когось попадіть, як я кажу, до когось зайдіть. Бо на манікюр у нас час знаходиться, на мейк у нас знаходиться, на довгі віки, тому що там не потрібно нашої, скажімо так, якоїсь організації внутрішньої. І ми не боїмося цього, так? Ми боїмося якоїсь поганої звістки, як правило. Але чим раніше ви звертаєтеся до лікаря, якщо у вас дійсно є ця проблема, краще проконсультуйтеся. Тому, можливо, і неефективні були для вас ті розвантажувальні дні. Тому і було запаморочення. Тому що можуть бути загальні аналізи в нормі, але є таке поняття, Івана, як субклінічні прояви. Гіпотиреозу. Так, це просто такі, клінічно не проявляється, але є деякий знижений обмін речовин. А ви їх ще заганяєте розвантажувальними днями, ще більше гасите, і на фоні того, що збільшується калораж, організм починає рости і цвісти. Друзі, знаєте, я обожнюю готувати. Для мене на кухні найголовніше – це зручність та комфорт. Я думаю, що для будь-якої господині це завдання номер один. А як хочеться, щоб кухня була функціональною, тоді захочеться готувати найчастіше. І це ще не все. А як, знаєте, хочеться знайти якісний матеріал, унікальний дизайн, для того, щоб кухня слугувала дуже багато років, адже від цього залежить те, скільки часу ми будемо господині проводити на кухні і радувати своїх домочадців смачними та запашними стравами. Загалом, запитань багато. Тому сьогодні ми поговоримо про кухню і завітали вже до наших друзів найкращого меблевого салону «Злато». Тому що саме тут спеціалісти усе знають про цей сегмент. Рада тебе бачити знову у вас у гостях. Привіт. Оксаночка, скажи, будь ласка, з чого розпочати вибір кухні? Що для цього потрібно? Смотрите, самое важное в выборе кухни – начинать с каркасного дизайн-проекта. Очень часто клиент ошибается в том, что выбирает по визуальному виду кухню, а только потом начинает делать сам проект. Для начала надо критически оценить состояние нашей площади, то есть где находятся вентканалы, где мойка будет, где газовая духовка, то бишь где это все разместить. Потому что есть такие элементы на кухне, которые переделать уже невозможно. То есть строителями запрограмировано. А для цього потрібно спеціалістам вашим їхати додому і побачити? Обязательно. А, тобто це найголовніше? Обязательно. К сожалению, очень сложно. Нет, клиент, конечно, может разобраться и сам, но лучше, чтобы это сделал специалист. Поэтому мы выезжаем к клиентам и предлагаем. То есть мы делаем каркасный проект, то бишь просто такая себе классическая наборка ящиков. И только после этого можно уже приступать к выбору дизайна. То есть чего хочется, классика, модерн, какие-то декорации, элементы декоративные. Это все можно сделать после вот этого каркаса самого. Який матеріал треба використовувати, щоб кухня слугувала довго? Это, наверное, самый сложный вопрос. Вообще, кухня – это моя любовь. И мы работаем со всеми материалами, которые прослужат много-много лет. Но материал классифицируется не только по качеству. Есть еще как премиум-сегмент. Ну, вот как мы выбираем какой-то бренд. И бренд, естественно, он будет просто дороже. Не потому, что там намного лучше качество. Он
будет дороже, так как это бренд. Но на самом деле есть, если подразделять кухни, есть кухни с фасадом МДФ, есть кухни с фасадом дерева, можно ЛДСП, также используются пластиковые кухни. У них очень сильно разнится сам внешний вид и дизайн. И больше уже отталкиваясь от дизайна проекта, мы подбираем материал. Если человек хочет какую-то классическую кухню с пилястрами, с декором, фрезеровкой, то это уже может быть либо дерево, либо МДФ. Оксаночка, а что тут за покрытие? Ну, смотрите, что касается столешницы, это мне вообще... просто уже сподобалась вся кухня. Ну, да. Смотрите, столешница – это покрытие. На кухне это очень-очень важная часть. Она должна быть максимально функциональной. Это на точно. Самом деле сейчас очень часто хозяйки и режут прямо на ней, и ставят горячую посуду, поэтому должна быть хорошая столешница. Они также имеют подразделения. Есть очень качественные столешницы, которые прослужат не один десяток лет, выполненные разными производителями, то есть это пластиковое покрытие сверху, а внутри идет определенная основа. Также есть каменные столешницы из акрилового камня, либо же из натуральных камней. Это уже визуально по-разному смотрится, но одинаково качественно. И также имеет разную ценовую политику. Тут уже надо смотреть, чего клиент хочет. И насколько разрухован бюджет. Да, и насколько рассчитан бюджет. Очень часто хочется клиента сориентировать, чтобы понимать его бюджет, и в этот бюджет вписать самое лучшее, что мы можем предложить. Но бывает так, что люди пугаются этого вопроса, думая, что мы наоборот хотим вот максимально подтолкнуть его к этому бюджету. Нет. Дело в том, что выбирая кухню, мы выбираем не только внешний вид вот этих всех ящиков, есть внутреннее наполнение, то бишь есть фурнитура классическая, есть фурнитура более высокого уровня. Сейчас в эпоху технологий, ну чего только не придумаешь на кухне. Это автоматические закрывания, открывания, много ящиков, органайзеров для продуктов питания. И, конечно, каждый ящик имеет свою цену. Ну, якщо ми вже почали казати про тренди, про дизайн 2020, що зараз найтрендовіше, найсучасніше, що треба пропонувати клієнтам? Тренд 2020 – это самая главная функциональность кухни. К какому дизайну она более склонится? К современному, простые лаконичные формы, без всяких фрезеровок, ну, таких вот фрезеровочек на фасаде. Либо же это будет классический вариант с такими пафосными фасадами. Это выбирает уже клиент, но оно должно быть одинаково функциональное и в том случае. Судя по статистике, клиент выбирает где-то 50/50. Потому что классическую кухню за ней сложнее ухаживать, так как она в основном либо в дереве идет, либо с дополнительными элементиками. А хай-теч дизайн, его уход намного проще. Просто вытер тряпочкой и все. А что касается цветовой гаммы, сейчас цвета более в тренде такие глубокие, насыщенные, комбинируемые со светлым, с белым и натуральными оттенками. Щоб ваша кухня була функціональною, головне практичною та радувала ваше око кожного дня, для цього потрібно тільки знайти правильних спеціалістів та довіряти салону, з яким співпрацюєте. Завітайте до меблевого салону «Злато» та підберіть для себе індивідуальну кухню, яка буде слугувати вам багато-багато років. Повірте, ви залишитеся задоволеними. Якщо у мене, наприклад, гастрит, так. І я не можу, мені не можна сидіти на таких віднях, бо в мене одразу, я не можу нормально спати, засинати, і в мене так. Дуже болить завжди живіт. Тобто мені взагалі не можна. Потрібно підібрати, в період загострення не можна, вам не можна, наприклад, свіжі овочі і фрукти.
тому що вони будуть провокувати підвищення кислотності. Але ж яблучний день, скажімо так, в інтернеті пише, що купуєш кілограм яблук і сидиш на яблуках. Ну, значить, цей вид вам не підходить. Потрібно підбирати. Їх же ж є велика кількість. Я маю на увазі, що яблука можна не сирими вживати? Ні, можна запекти. Можна потушкувати, але не додавати інших інгредієнтів. Наприклад, цукру чи вершкового масла. Я думала, з цукром, з творогом. Ні, це вже буде без цукру. Катя поїла. Є така розвантажувальний такий день, коли це поєднання творога з фруктами. І дійсно там можна яблука запекти, наприклад, з творогом і ізюмом. Без додавання цукру. До речі, Таня запам'ятала. Це дуже, не буду казати рецепт, після розкажу, який це. Але... Бо це плотно. Це, скажімо так, безпека інших людей, тому що не можна приміряти. Ви свою білизну нікому не дасте приміряти, ви іншої не візьмете. Так? Є ваше. Так само і з дієтою. Це суто індивідуальне. І коли це загально продається, ну, вважайте це секонд-хендом. Якщо вам подобається таке, будь ласка, але це не зовсім ваше. Добре, Іваночка, скажіть, будь ласка, у вас не було у вашій медичній сфері таких випадків, коли там приходили перед важливим днем, сиділи на такій дієті, ну, на таких у нашій ділах. Сфері майже щодня такі випадки. Так, дуже часто. І не поодинокі. Особливо це зараз, яка пора пішла, свіжі овочі, фрукти, свіжі яблука. Пацієнтки приходять просто страшними болями в животі, тому що і підшлункова реагує, і кишківник реагує, так? Синдром подразненого кишківника, і диспепсія з'являється, загострюється, гастродуоденіти хронічні. Крім того, коли період свят, Різдво особливо, так, зимові свята, коли ми там любимо гарно, смачно, ситно поїсти і, як правило, багато. А ми ж український народ любимо добре поїсти. Після цих свят вони собі влаштовують розвантажувальні дні, знов тут такі, розумієте, зміни, знов загострення. Посіння, йде хроні... наприклад. Так, це дуже часто. На прийомі таких пацієнтів дуже багато, вони не поодинокі, і кому треба просто швидко схуднути в собі, особливо жіночки, так, які думають, що я за день 2-5 кілограм скину, і в мене все буде прекрасно. Але врешті-решт приходиться, ну, так що здоров'я, так. А буває інше, знаєш, коли перший перед святом, все дуже добре, ми розвантажились, все класно. А після, ми завантажилися копченим, смаженим алкоголем, і до вечора вже в хірургічному стаціонарі. Так, ми аж мурахи побігли. А чому так? Тобто, якщо ми готуємось до свята, сиділи на такому дні, на наступний день, ми наїлися, як ненормальні. Треба поступово, вихід і підготовка має бути поступова. І так само вихід має бути поступовий, так. Танюша, ну скажи мені, будь ласка, ти готувалась окремо до таких днів і потім після цього дня виходила поетапно? Ну, напевно, в мене так виходило інтуїтивно, так скажемо, тому що коли ти не їстиш нічого, в тебе твій кишківник каже на наступний день, що він не може багато їсти, тому що ти переїдаєш. Тому якось так завжди виходило, що поетапно. Тобто я ніколи не готувала, що сьогодні я сижу на розгрузочному дні, а завтра я їм все, що я хочу. А результати були? Ти худла? Ну, це було так, дуже мимохідь. Тобто на наступний день, як кажуть, да, водичка все пішла, я влізла гарно все, але на вечір, особливо коли там жарко тобі, або ти поїла солоненького, що я дуже люблю. І всі це люблять. Так, на ранок ти встаєш така дуже гарна, в тебе такі щоки, такі мішки. І ти така гарна, думаєш, який розгрузочний день був. Всім, чи знають наші містяни, що таке розвантажувальний день? І чи корисні, чи шкідливі такі дні для організму та людини? Дізнаємося, чи корисно, чи шкідливо розвантажувальні дні? Я вважаю, що розвантажувальні дні для організму корисно, тому що ці дні вони як очищують тебе повністю. І я знаю, що таке розвантажувальні дні і як сказати. А часто їх робите? Ні, не часто. Але я знаю, що корисно, і буду старатися часто. Це корисно дуже для здоров'я. Ми очищаємо свій організм від всього лишнього.
чувствуємося легко і свободно. Я думаю, корисно, тому що організму потрібно теж відпочивати від шкідливої їжі, тому корисно. Полезно. А чому корисно? Ну, організм відпочиває, набирається сил. Я думаю, так, да, але тільки в каких-то в якийсь небольшой діапазон, може пару днів або 2-3 дні. Я думаю, що в принципі може бути це корисно, але якщо це дуже з правильним підходом все робити. Тобто треба проконсультуватися з лікарем, з дієтологом, і потім він напише якусь там чи дієту, чи якісь поради дасть, тільки тоді можна вже експериментувати. Тобто саме головне – це пити велику кількість води, таку кількість води, щоб вистачало для організму, ну і в принципі в свій організм постачати як можна більше вітамінів. Я думаю, що це дуже корисна річ. З недавніх пір я навіть трошки, не трошки, а досить так потужно почав займатися, ну, велоспортом, мабуть, ні, але катати велосипед почав. І я вам скажу, легкість покатеньки, грубо кажучи, то залежить від того, ну, наскільки ти раціонально харчувався за день. Ну, я гадаю, корисно, якби побільше ми цього робили, проводили. Я пробувала на собі, я вам скажу, результат дуже гарний. А на чому харчувалися, як і пробували? В основному на салатах, салатами. І зранку, і цілий день. Якщо робити, наприклад, 8 годин їсти і 16 розгрузочних, геть, ну, іменно годин, ну, хватає. Кільки теж зранку пити багато води, теплої бажано, і результат буде хороший. А ви пробували такі дні на собі? Розгрузочні. Якщо чесно, ні, стараюся корисно харчуватися. Не завжди виходить добре, але, в принципі, стараюсь. Ну, в мене були розвантажувальні дні, я їла тільки цілий день це молочку. І в мене був розвантажувальний день, я пила тільки одну воду. Тільки воду, все, більше нічого. На чому я сижу? Фрукти, вода. Для того, щоб схуднути чи очиститись? Ні, просто, да, щоб очиститися. Просто я себе легше чувствую. Все, обов'язково діло. Раз в неділю стабільно. Ні, не пробувала. В цілому ні, але я придержуюся определеної дієти, тому мені в цілому вони не потрібні. За 7 місяців, наприклад, ну, хоча я не стремилась до цього, у мене пішло 7 кілограмів. Як правильно входити у такі дні і виходити? Ну, дивіться, є типові помилки, так, взагалі проведення. Як кажуть, для того, щоб війти правильно, потрібно розпочати. Але розпочинаємо ми ввечері, напередодні. Тобто не робіть, як кажуть, завтра я вже буду, а сьогодні я поїм все, що в мене є. О, це також так. Я сьогодні наїмся, а завтра я буду. Завтра я в бій. Так, так, так. Це типова помилка. Наприклад, не потрібно так робити. Зробіть, наприклад, легкий овочевий, нехай це буде салат, і білкова їжа, щоб ви спокійно заїли. Нехай це буде м'ясо запечене, рибка. Не додавайте багато спецій, не провокуйте навантаження своєї підшлункової залози надлишком. Бо потім вам буде важко дуже витримати. Вранці буде норм. Ви пізно повечеряли, зранку їсти не хочеться. Але потім організм налаштований, а сьогодні ж буде така сама порція. Але морально ні, ви бачите, ну, трішки різниця це все. Тому напередодні ми з'їдаємо половину власної порції. От, якби ви так візуально, от я б хотіла так, зроби наполовину і з'їж. Наступним неправильним, да, етапом є те, що ми плутаємо голодування з розвантажувальним днем. Не повинно бути голодно. От голод, страшний голод, я дуже хочу їсти. Коли переходять просто на воду, це не розвантажування, це голодування. Це абсолютно інша тема, яка не пересікається. Тобто, коли вам кажуть... Тобто, просто на воді це не розвантажування. Нам треба 1200 калорій. Нам, мабуть, щось воду взяти. Треба додати, щоб було 1200 калорій. А якщо ми беремо розвантажувальний день на гречці? Нормально, можемо. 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 Фрукти? Там можемо, яблука, але виноградження. Дуже обережно, не варто дуже. Не варто. Там дуже багато вуглеводів. Давайте так, є, так, дуже багато вуглеводів. А давайте так, овочі? Можна в поєднанні з білком.
овочі з поєднанням з білком. Запам'ятав. Значить, ми можемо взяти салати на обід, а в перекус ми можемо взяти, наприклад, кефірчик, йогурт не солодкий, білий йогурт. Тобто ми поєднуємо це. Ми можемо поєднувати. Це змішаний розвантажувальний день. Він найбільш комфортний для людей, які займаються фізичним навантаженням, ну, помірною фізичним, так, і розумовою працею. Тому що є вуглеводи, які гасять наш голод, так, і є ситість від білка, яка триває там протягом дня. А і овсянка? Самостійно не бажано і тільки з цільного зерна. Так, да, ось, до речі, я також про це чула. Оце, що краще, запам'ятайте. Не Геркулес. Не Геркулес. Не Геркулес. Не Геркулес. Так, добре. Тому оце друге. Так, ми підготувались, далі ми не голодуємо. Наступний етап, я йду сьогодні ще й в тренажерний зал. Я ж хочу схуднути. А там треба енергії багато. А там потрібна енергія, так, коли йде через таке надмірне навантаження. Сюди б я додала, як, наприклад, дні стресу. Екзамен, нарада нашого. Ти нервуєш. Нервуєш, так, і в тебе теж стрес. А в тебе накладається стрес, як не крути, але все одно це буде помірний голод. Він не повинен бути такий, я зараз з'їм бика, так? Але оця легкість, така легка пустота в шлунку, я скажу так, вона буде присутня. І коли вони на одне на одного нашаровуються, то на наступний день, коли ви вийшли з розвантажувального дня, організм засвоїть максимум, він захищатиметься. Може, завтра знову буде така сама розвантажувальний день, і знову ж буде стрес. Мені ж потрібно мати запас, я ж повинен вижити. Так міркує організм людини. І так відбувається. Олічка, тому... і переходимо до виходу. До виходу, так. Із такого дня, що нам потрібно. Нехай це не буде в перший день копченості, алкоголь. Ми їх про них трошки забудемося. Нехай це будуть запечені якісь овочі, запечені страви, де є мінімальне, скажімо так, жиру. Тому що зараз ваша підшлункова і жовчний розвантажився, а ви дасте багато жирної, калорійної їжі, яка переповнить його назад. І все, що ви якби хотіли, да, позитивний ефект для здоров'я, він нівелюється після такого. Тому одразу до свята ні. Краще після. Іваночко, чи є у вас такі, знаєте, останні настанови для дівчат, які нас дивляться? Як лікар? Як лікар, перше, якщо прийшла така геніальна, знов таки, ідея розвантажувального дня, будь ласка, не робіть це самостійно. Зверніться до лікаря, може бути сімейний лікар, терапевт, дієтолог, вона теж скерує, може бути ендокринолог, яка теж вам підкаже, що робити, куди йти, що обстежувати. І це має бути все розумно, це має бути зважено. І без постійного якогось дотримання дієти, без нормальних, адекватних фізичних навантажень, скинути вагу зайву раз і надовго не вийде. Це треба себе контролювати постійно. Постійно мати якісь обмеження, постійно за собою слідкувати. Це постійно мають бути фізичні навантаження. Тільки так ми будемо здорові, красиві і забудемо про свої хронічні всякі гастрити, гастродуоденіти. Так. Я вам дуже вдячна за те, що ви завітали і поділилися цими порадами. Я думаю, Танюша, ми з тобою запам'ятали, як тепер правильно, що нам робити. Нам просто сьогодні повезло, як кажуть. Дорогі дівчата, будь ласка, дослухайтеся до порад спеціалістів. Я розумію, що кожна з нас женеться за ідеальною фігурою, хоче спробувати на собі усі методи і забуває про все. Але давайте будемо згадувати про наше здоров'я, тому що воно для нас дуже важливо і треба обов'язково консультуватися з лікарем або лікарем-дієтологом. Тому я вам бажаю тільки здоров'я.